Ви справді вірите у чесність та прозорість виборчих кампаній? Не секрет, що приймають зачастую своїх, а не тих людей, які повинні були зайняти цю должність. Для чого Міністерство інфраструктури влаштовує конкурс та запрошує три агентства по відбору так званого найкращого гендиректора «Укрзалізниці»? Буде поставлена людина, яка буде працювати системно по наповненню кишень. Хто вони? Претенденти на ласе крісло. Усе, про що ви маєте знати. Справа в тому, що раніше люди інші були. Вони це розуміють. Що призначення одіозної людини, яка їм потрібна, народ уже не сприйме так просто. І він стане на диби. Щоб цього не робити, що треба зробити? Конкурс. Самий класний конкурс. Ведучі аудиторські кампанії. Час вони дадуть нам закінчити. І народ хаває. Це друга частина історії про так званий відбір найкращого гендиректора «Укрзалізниці». А проводить його Міністерство інфраструктури спільно з аудиторськими фірмами. У керівників, керуючих партнерів цих компаній також бездоганна репутація, і вони засвідчують, що цей процес є не заангажований, немає кулуарних якихось домовленостей. Почувши слова міністра стосовно прозорості процесу, ми вирішили зустрітися із представниками кількох компаній. Проте ось що з того вийшло. Знаєте, ми все-таки склоняємося к тому, що ми в форматі інтерв'ю на телеканалі не дуже хочемо. Нам кажется, что это просто не совсем правильная аудитория у нас. Там ничего страшного не происходит, мы расскажем, просто мы для себя не выбрали еще формат. И если внимательно почитать ту информацию, которую Министерство инфраструктуры вывешивает, то в принципе понятно, что у нас там не может быть ведущей роли. Ну и, соответственно, комментарии лучше всего ждать от Министерства инфраструктуры, а не от нас. Є маріонетки, яких смикають за ниточки, і вони роблять те, що їм кажуть. Ну, це все. Уся ця виборча кампанія, каже колишній начальник Держтрансінспекції, є ніщо інше, як окозамилювання. І міністерство у цьому випадку займає чи не другорядну позицію. Рішення вже давно прийняте, і прийняте набагато вище, переконаний Валерій Черненко. Я думаю, міністр настільки самостійний. Є кабінет міністрів, мабуть, який поставив його. Тут ця ланка тягнеться від... Набагато вище. На сьогоднішній день протекціонізм – це одне з самих головних условий попадання зачастую чоловіка на високопоставлену должність. Не секрет, що приймають зачастую своїх, а не тих людей, які повинні були зайняти цю должність. Напередодні роздержавлення такого монстра буде поставлена людина, яка буде працювати системно по наповненню кишень. Тобто ви не вірите в чесність від його вибору? Абсолютно. На сьогодні я бачу, що процедура поставлена дуже відкрита і прозрачна. І з нетерпінням жду, коли з'явиться якийсь прогрес і чіткий міністерство по цьому питанню. Максим Бланк – виконувач обов'язків генерального директора «Укрзалізниці». Ще донедавна цей чоловік і сам був націлений остаточно очолити мегаструктуру. Але сьогодні... Я публічно відмовився від участі у конкурсі. Причини свої і свої пояснення я виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. Основна з них така. Я вважаю, що моя особиста участь мала спотворити цю ідею відкритого та прозорого конкурсу. Причиною цілком могло стати таке собі кримінальне провадження, відкрите Службою безпеки України щодо певних фінансових злодіянь керівництвом «Укрзалізниці». Та попри те, що Максим Бланк вирішив не брати участі у виборчій гонці, медіаджерела повідомляють, що цей чиновник не втрачає надії і надалі рішати справи «Укрзалізниці». І, мовляв, вже навіть є певні варіанти від міністерства щодо вирішення цього питання. Маю надію, що протягом 3 тижнів вже цей весь процес завершиться. І протягом десь 2 тижнів завершиться процес попереднього інтерв'ювання. П'ятірка-шестірка вийде на номінаційний комітет. І номінаційний комітет, напевно, відпрацює за тиждень.
протягом там, 3, напевно, тижнів у нас повинні бути голови нових компаній. Пивоварський менеджер із концерна Continuum. Continuum – це ВОК, це Єремєєв. ВОК поставляє диспаливо на Укрзалізницю. Відкат 2 мільярди на рік. Що ще потрібно? Знаєте, коли ця цифра прозвучала на урядовому комітеті, там же камери, там стільки людей, свідків. Ну, я думаю, так. І начальник Укрзалізниці підтверджує, що таки да. Я думаю, ну, чи сюрреалізм, чи я тут якось, знаєте, думаю, зараз, по ідеї, повинні зайти як мінімум там два СБУшника, прийняти його і повезти до буцегарні. Нічого не сталося, всі працюють, значить всіх влаштовує, відкати йдуть, все чудово. Серед медіаджерел існує інформація, що міністр Пивоварський спільно з давнім товаришем і однопартійцем прем'єр-міністра Андрієм Іванчуком просуває до залізничного крісла свою людину. І це Володимир Панкратов. Понимаете, нам очень тяжело отодвинуть всех этих людей от той кормушки, к которой они привыкли. Володимир Панкратов – колишній керівник головного управління майнових і земельних ресурсів «Укрзалізниці» та голова Київ-Дніпровського міжгалузевого підприємства промислового залізничного транспорту. А хто це? Вибачте, будь ласка. Не знаю. А Володимир Панкратов? Ну, я дізнався з обозрівателя, хто такий Володимир Панкратов. За рулем, так? Дядим камеру позвонить. Это наша, наша. Так-так, це той самий горизвісний потяг Hyundai. А це Віктор Остапчук, екс-начальник Південної залізниці, який у 2012 році своїм підписом завізував контракт Бориса Колеснікова щодо закупівлі неякісних потягів на суму понад 300 мільйонів доларів. Я можу сказати, що документи я свої подавав, так? Результатів поки нет. 45 мільйонів українців побачили, як працюють Hyundai, по якій ціні вони були закуплені, і наскільки була необхідна така закупка. Тоді кожна така горе-машина коштувала державі близько 30 мільйонів доларів. А всі нові віщі, іноді, це ж механіка. І мерседеси нові ламаються. Колишній член партії регіонів, герой України, а нині депутат Верховної Ради та голова підкомітету з питань залізничного транспорту виправдовується. Його підставив уряд Азарова. Може ли сьогодні начальник дороги прийняти рішення о приобретенні обладнання або поїздів на суму 300 мільйонів доларів? Рішення по цьому контракту приймалось лично господином Азаровим і Колесніковим. Меня взяли, вызвали в этот самый, так, поставили перед фактом и сказали, что я обязан был подписать этот контракт. Почему этот контракт именно заставили подписать начальника Южной дороги? Тобто вас все ж таки заставили? Ну, конечно, а как вы думаете? Такого слова, як змусити державного службовця робити незаконні дії, не звільняє його від кримінальної відповідальності. Однак жодного кримінального провадження по цій справі і досі немає. Питання, чому Віктор Остапчук не відмовив тодішньому віце-прем'єру? Так є поставлення кабінету міністра, що поручить Південній залізниці. Мой зам мені говорив, давайте я підпишу. Зачем я буду прятатися? Я виконую рішення правительства. А ви хочете, щоб люди, які були задіяні в корупційних схемах, самі відмовилися від участі в дальнейших корупційних схемах? Ще один факт з біографії цього претендента – голосування за диктаторські закони 16 січня. Проте і тут у пана Остапчука знайшлася відмовка. Я зараз в Харкові, я збираюсь подавати в суд. З приводу чого? З приводу того, що я не голосував. Тому що я голосував за судді там. Ну, все розписано. Я кажу, ми взяли в каналі Райна запись, яка є. Розложили все по минутам. От там, де піднята моя рука, яку змонтували, так? Це було голосування о включенні в повестку дня закон о суддях. А ми будемо боротися по цьому питанню. Причиною усього, що ви тільки що побачили і почули,
каже заступник комітету з питань запобігання корупції, є той самий закон про люстрацію. Давайте чесно говорити, закон про люстрацію, м'яко говоря, кастрировали тоді, коли приймали. І достатньо велике кількість чиновників, які повинні були б попасти під цей закон, вивели з-під нього. Вони пройшли в парламент, а ті, хто повинен був освободити високопоставлене крісло, там залишився теж. Утім, як стверджує сам Віктор Остапчук, годі й думати, серед кого обирати. Він і є чи не найкращим кандидатом на цю посаду. От візьміть сьогодні, образно біографію Остапчука, Панкратова. Самі подивіться, і кому б ви довірили б сьогодні, щоб ви нормально їздили і грузи нормально водили. Я думаю, вам все буде зрозуміло. Не зачіть за нескромність, але я знаю, що треба робити сьогодні для того, щоб Укрзалізниця і реформувалась, і успішно працювала. Дуже багато людей, які рвуться на такі крісла, вони вже природні клептомани стали, вони іншого не розуміють. Будуть розказувати будь-що, але по факту вони йдуть грабувати країну. І ніби країна інша, і ніби керівництво держави хоче жити по-новому. Але дуже скоро ми побачимо, кого виберуть такі прозорі та відкриті кампанії на головне залізничне крісло. Ми дуже уважно слідкуємо за цим конкурсом. До зустрічі на оголошенні результатів.